Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму «Слово депутату». У студії журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною народний депутат України Андрій Олексійович Вадатурський. Ми будемо говорити про питання в основному інфраструктурного характеру. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-42. Можете подзвонити і поставити запитання нашому шановному гостю. Доброго дня. Доброго Тож, дня. В мене перше питання буде з розряду болючих шляхи на Миколаївщині. І головне, наша траса, яка пов'язує нас з Дніпропетровськом, вона знаходиться в дуже критичному стані. Які перспективи виділення коштів, хто за це відповідатиме? І які шляхи виходу з цієї ситуації? Як можна це змінити на краще? Дякую за запитання. Я почну з того, що я вчора був в Казанці. Ну, по-перше, там було свято, ми відзначали 215-річчя Казанці. Що я хочу сказати? Я також проїхав вчора по цій дорозі, я бачив, в якому вона стані. Я вам скажу, що після Баштанки ми їхали поруч з дорогою, да? Тобто польовими дорогами. Я хочу сказати, що там дороги взагалі немає вже. Да? Але, знаєте, я посвятив неділю, тиждень, майже тиждень я провів на окрузі, я розмовляв з людьми, я звітував за майже рік своєї діяльності як депутат. Я розповів багато чого цікавого, що я зробив, чому я це робив. Я дуже коротко, стисло розповім також. Відносно моєї законодавчої ініціативи, я зареєстрував 29 законопроєктів, в тому числі і один з найважливіших, я вважаю, законопроєктів, які розробив, це відносно доріг і в Україні, і будівництва, і як повинні помінятися і Укравтодор, і Балавтодор, я потім розповім більш-менш детально. 23 поправки. Я також хочу сказати, що я зробив і для округа, тому що я вважаю, що депутат від округа повинен, ну, згідно регламенту, проводити тиждень на місяць на окрузі, тобто один день в кожному районі зустрічатись. Я відкрив приймальні, громадські приймальні, там працюють помічники, кожен день, які працюють з людьми з різних питань. Також було майже 300 звернень, які ми обробили і дали відповідь, допомогли людям. Було майже більше, ніж 100 зустрічей з колективами, з людьми на підприємствах, з виробниками. Було 12 громадських прийомів, тобто 2 прийоми в кожному районному центрі, по 3-4-5 годин, ну, багато чого було зроблено на цих прийомах. Відносно благодійної допомоги, я також хочу сказати, що ми допомогли і больницям, і школам, міняли і окна, міняли, я приймав участь в придбанні і парти, і стільців. Також допомагав людям, і коли потрібна була медична допомога. В кожному районі по-різному. І я просто порахував, тому що ради звіту, це фінансова допомога була оказана майже на 1,5 мільйона гривень. Але знаєте, я запитував людей, мало це чи багато зроблено. Вони кажуть, ну да, розуміємо, дякуємо, але нам потрібно ще зробити майданчик, нам ще потрібно зробити, дати комп'ютер чи чимось допомогти. Знаєте, тому я вирішив зайнятися і партійним будівництвом, тому що я вважаю, що ніхто не зможе допомогти громадам. Ні президент, ні народний депутат, ні будь-хто. Але всі проблеми зможуть вирішити тільки громади. І тому я вважаю, що потрібно буде людям і прийти на вибори 25 жовтня, і вибрати дійсно лідерів,
на місцях, в районні центри, в обласні центри, щоб ці люди змогли в команді допомогти і народним депутатам, і президенту відбудувати вертикаль влади. Да, тому що нам потрібно зараз передавати ці проблеми наверх. Наприклад, депутат в районну раду, він повинен знати всіх 450 або 600 виборців на його окрузі майже поіменно. Да? І в ліцеї повинен знати, які є проблеми у кожного. На прикладі уже у депутата в обласну раду, в нього вже від 8 до 12 тисяч виборців. Він вже не може знати своїх людей. Але він повинен працювати з 10 чи 12 депутатами в районну раду. А в мене на окрузі майже 150 тисяч виборців. Це вже просто неможливо фізично знати і всі проблеми, спілкуватись і бути одночасно в кожному селі, в кожному районному центрі, всім допомогти. Тому я вважаю, що зараз важливий час, історичний момент, коли ми зможемо відбудувати цю вертикаль влади, яка зможе і вирішити такі навіть складні питання відносно як з дорогами. Я вам просто наведу приклад, що значить проблема з дорогою. Дивіться, я знаю, що там 139 кілометрів дороги, я проїхав майже за 3 години. Це дуже важко, знаєте, просто фізично туди доїхати. І також я допоміг відновити зупинку потягу Миколаїв-Київ, тому що навіть при той дорозі людям треба подорожувати навіть до Миколаєва. Але щоб побудувати цю дорогу, потрібно 1 300 000 000. Я просто не хочу дуже детально розповідати про цей проєкт, тому що дуже багато було зроблено, але дороги немає сьогодні. Дивіться, по-перше, наведу просто приклади. Сьогодні потрібно 1 300 000 000, щоб побудувати цю дорогу Миколаїв-Казанка. Взагалі на бюджет 2015 року виділено 20 мільярдів гривень, з них 19 іде на погашення обслуговування боргу. Тобто у нас немає доріг і є борг. І тільки мільярд, майже 1,5 мільярда гривень на всю Україну на ремонт і будівництво доріг. Це ж мало. Це взагалі нічого. Да? Чому? Багато чому і які є відповідь. Тому, знаєте, я 3 або 4 місяці намагався дізнатись, скільки ми платимо за дороги. Всі знають, що ми платимо завдяки акцизному зборі, коли ми купуємо літр бензину або літр солярки, дизельного палива, і ми платимо від 2,5 до 3,5 гривень на кожному літрі. Я просто приведу наступний приклад, щоб було зрозуміло. Я просто знаю цифри з компанії Нібулон, тому можу їх озвучувати. На прикладі компанії Нібулон, яка потратила на акцизні збори 180 мільйонів гривень за рік, минулий рік. А на 2015 рік на Миколаївську область виділено 140 мільйонів гривень. Тобто, незважаючи на те, що компанія заплатила більше, на всю Миколаївську область, яка не тільки отримує кошти від Нібулона, а ще й від всіх нас. Чому так само? Тому що, знаєте, всі ці кошти поступають в один бюджет. І наше правительство використовує кошти на інші речі. То логічно було б зробити, щоб на місцях якісь фонди. Що ми зробили? Перше, що я почав, я в грудні минулого року поїхав в Світовий банк, тому що в них є досвід. Я запитав, що потрібно зробити. Вони сказали, по-перше, треба відділити ті кошти, щоб ми розуміли, скільки ми сплачуємо. І тому, знаєте, 3-4 місяці Міністерство фінансів не давало таку цифру. Або не знають, або просто ховали. Да? Тобто, перше, що ми повинні зробити, ми повинні виділити окремий рахунок, на котрий ми будемо сплачувати ці кошти. І ми будемо знати, скільки цих коштів є.
По-друге, ми повинні використовувати ці кошти тільки на будівництво доріг. Тому що, знаєте, я розумію, наскільки скрутне фінансове положення в країні, але якщо ми це не вирішимо, то у нас не буде доріг. Просто. І ми витратили декілька місяців на те, щоб ми здобули порозуміння Міністерства фінансів. Сьогодні порозуміння є. Це було створено і робоча група в Міністерстві фінансів, в Міністерстві інфраструктури, депутатська група. Ми вже, можна так сказати, що вилізали цей законопроект. Я вважаю, що він буде прийнятий до нового року і з 1 січня він буде вже працювати. Він допоможе нам залишати кошти на містах. Тільки 60% від цих коштів буде йти на дороги загального державного значення. 35% буде йти на місцеве значення і 5% буде йти на безпеку руху. Да, тому що це також важливо. Але це робота почнеться з весни, я так вважаю. Да? Тому з 1 січня ми будемо відслідковувати, будемо створювати нові інфраструктури на базі облавтодорів, тому що вони також устаріли, вони не можуть дуже багато дати новітні технології. Тому, знаєте, це дуже цікава тематика, але я хочу повернутися до початку нашої розмови і сказати, що губернатор Вадим Іванович також був в Казанці з привітанням, і він після розмови з президентом, можна так сказати, порадував жителів Казанці, Нового Буга, сказавши, що президент допоміг вирішити питання, і в середу буде виділено 52 мільйони гривень. Багато це, небагато, звичайно, небагато, якщо ми бачимо, що 1 300 000 потрібно. Але в масштабах області. Але в масштабах області, звичайно, це, скажімо, третина того, що було виділено на цілий рік. Тому я вважаю, що такі критичні участки дороги ми зможемо якось залатати і війти в зиму. Але кардинально ми зможемо тільки зробити після того, як ми ухвалимо цей законопроект. Дійсно, це актуальне питання. Скажіть, будь ласка, ще одне таке болюче питання, не болюче, але те, яке потребує владного вирішення. Розвиток судноплавства. Все ж таки ми знаємо, що Миколаївщина – це транзитний регіон, це прикордонний регіон. Ми маємо потужні порти, які рік у рік підвищують товарообіг. І один із пунктів, який міг би зробити це ще краще – це розвиток судноплавства. Південний Буг, тобто роботи з днопоглиблення. У нас є крупні підприємства, які ведуть і фактично перевалку вантажів, морські порти, вони потребують цього. От наскільки в Києві, в столицю, бачать таку потребу і наскільки вона буде актуальна для нас, як експортного регіону? На жаль, в Києві не бачать цю потребу. Дивіться, яскравий приклад був у нас інвестиційний форум, коли замміністра інфраструктури звітував на здобутки майже за 9 місяців праці міністерства і сказав, що навіть за 9 місяців ми змогли відмінити сертифікат, який не потрібен. Да? Я поправлю, це не їх здобутки, по-перше, це здобутки Міністерства аграрної промисловості і Міністерства економіки. Да? Це по-перше, по-друге, він сказав, що за 3-4 місяці вони намагаються змінити ще один сертифікат. Але дуже яскраве було виступлення генерального директора компанії «Ніболон», який сказав, за цей час в Єгипті викопали ще один Суецький канал, а ми тільки змогли відмінити. І також він навів приклад, що компанія «Ніболон» витратила майже півроку, досліджуючи опит і в Америці, і Європи, і Білорусі, як використовувати шляхи і водні путі, і надала 23 предложення, да? Але тільки одне незначне було за цей час використано. Вибачте, це не реформи. Да, це насмішка, це, саме проїдання самих себе. Скажіть, будь ласка, от ми говоримо про інвестиції, про інфраструктуру. Що потрібно інвестору?
Дивіться, який хоче прийти, по-перше, сюди не, не мішати. Да, це ми вже, знаєте, скільки років кажемо, не, ну, якщо не можеш допомогти, хоча б не мішай. Да? Тому потрібно створити просто условия такі, що ну, місцева влада повинна відповідати і повинна надавати всі дозволи. Тому, якщо є інвестор, він повинен просто сказати, я хочу побудувати, наприклад, елеватор або якийсь завод. І він повинен просто надати листа на губернатора, наприклад, якоїсь області. І губернатор повинен на найкоротший час зробити всі дозволи, а не навпаки. І якщо ми це зможемо зробити, то ми побачимо інвестиції. Насамперед, знаєте, я людям також розповідаю, що простий приклад. У нас, щоб взяти кредит в банку, треба заплатити 25-30% годових. Ну, це непідйомні просто відсотки. Ніхто не зможе. Реалі. Чому? Тому що є ризики. Нам потрібно зменшити ці ризики. Дивіться, кошти, скільки вони коштують, скажімо так, в Європі? Знаєте, щоб... 3-4. Ні, це щоб взяти кредит, потрібно заплатити 3-4%. А щоб розмістити ці кошти на депозит, ти не отримуєш кошти. Ти повинен ще й заплатити банку. Ну, піввідсотка ти потрібен заплатити за те, щоб банк зберіг. Тобто багато коштів є, і вони шукають, куди піти. Да? І тому нам потрібно, я надіюсь, що після виборів ми зможемо зробити таку вертикаль влади, яка зможе допомогти з наданням условій, інвестиційних условій. Кажи, що тобі потрібно, і місцева влада повинна зробити всі дозволи. І тільки після цього ми побачимо дійсно інвестиції і в Миколаївську область. Загалом, і тому, знаєте, я вважаю, що я і підтримую президента України, я роблю багато для того, щоб пояснити людям, що таке децентралізація. Тому що після децентралізації кожен район, кожна громада повинна створювати сама условия, такі условия, щоб прийшов інвестор не в Одеську область, а в Миколаївську область, не в Херсонську область, а в Миколаївську. І потім ми повинні створювати такі умови на рівні районів. І райони або громади повинні бути зацікавлені. І тільки після того, як ми побачимо, в якому районі пішло більше інвестицій, де зроблено більше робочих місць, ми побачимо, де є лідери, де є ті люди, які можуть змінювати систему, які зможуть збудувати і район, потім їх треба ставити і на область, і потім це наші майбутні президенти. Ну, це, напевне, потребуватиме і часу, і кадрів. А тільки цей шлях, може, це не дуже легкий шлях, а тільки через інвесторів, тільки через створення робочих місць ми зможемо відновити нашу економіку і зможемо отримувати нормальні і пенсії, і справедливі зарплати. Да, все інше – це просто, вибачте, але таблетка від головного болю. Таблетка дія закінчиться, і потім будемо мати ті ж проблеми. Тому треба їх вирішувати. Децентралізація зможе їх вирішити. Дякую. Давайте на цьому поставимо крапку. Ну що ж, будемо чекати розвитку подій. Шановні глядачі, ви дивились програму «Слово депутату». У студії був журналіст Олександр Молодцов. На мої запитання відповідав народний депутат України Андрій Олексійович Вадатурський. Дякуємо вам за зустріч. До зустрічі в ефірі. Да, дякую.